Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Тема сьогоднішньої телепередачі – освячення природи і виховання відповідальності за створіння в літургійному році. Кілька минулих наших програм стосувалися формування відповідального ставлення до створіння Божого під час літургії. Свідомі християни не просто перебувають під час служби Божої в храмі, а стараються перебувати в молитві, зосереджуючи увагу на те, про що ми молимось, яку суть вкладено в молитви, гімни, псалми, стихіри. І проаналізувавши в минулих телепередачах тексти літургії, візантійсько-слов'янського обряду та римо-католицької меси, ми мали змогу переконатись, що вони багаті на згадки про створіння Боже, природу, а тому є перспективними для постійного формування християнської екологічної свідомості. Але слід зауважити, що не тільки свята літургія, але й цілий літургійний рік має свої особливості, які можуть мати великий вплив на виховання відповідальності за природу. В обрядах церков східних та західних традицій наявні спеціальні молебні, молитви і літанії за добре поліття, сприятливі погодні умови, добрий врожай або для захисту у випадку стихійних лих. Всі вони подані у спеціальних книгах, требниках або потребниках. Требник – це літургійна книга з послідовністю молитв для різних треб, потреб, приносів. Існують великі і малі, скорочені требники. У великих требниках можемо знайти досить велике розмаїття чинів і молитв, які стосуються елементів навколишнього природного середовища. У малих требниках є лише необхідні в літургійному році або найбільш вживані чини тої чи іншої помісної церкви. Розглянемо і порівняємо елементи західної і східної духовності щодо освячення природи в літургійному році традиційних церков. Одні з чинів і молитв приурочені до окремих свят, наприклад, чин благословення квітів, зелені та плодів, торжество Успіння Пресвятої Богородиці на 15 серпня, або чин благословення картоплі і саджанців в День Святого Георгія 6 травня, чин посвячення первоплодів на свято Преображення 19 серпня за новим стилем і 6 серпня за старим стилем, а інші можуть використовуватися за потреби і незалежно від літургійного календаря, освячення криниці, чин благословіння тварин та інші. Існує навіть окрема щорічна молитва благословіння квітів лілій в поєднанні з благословінням дітей, приурочена до святої літургії Дня Святого Антонія Чудотворця 13 червня. Існують також чини і молитви в часи небезпеки землетрусу, в часи затяжного дощу, надмірного розмноження шкідників або небезпечних тварин, наприклад, отруйних змій, на садженнях, виноградниках та інших місцях. Порівнюючи молитовну традицію Римо-католицької церкви із східною традицією, можемо зауважити, що перша характеризується деякою спрощеністю порівняно з багатством чинів і молитв церков східної традиції. Також більшість молебнів Римо-католицької церкви за обсягом коротші, ніж чини візантійського обряду. Хоча у візантійському обряді також є короткі молебні, а особливо окремі молитви. Також в літургійному році є святкування днів пам'яті святих людей, серед яких були й такі, які велику увагу приділяли піклуванню про створіння Божа природу. Серед них Франциск Асиський, Антоній Падуанський, святий Х'юберт та багато інших. Отже, у літургійному році присутній великий потенціал для виховання у вірників церкви відповідального ставлення до створіння, який може бути реалізований за умови, що церкви системно підійдуть до питання формування християнської екологічної свідомості в літургійному році. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.